На Львівщині урочисто зустріли бійців 1-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади, котрі повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Майже цілий рік воїни бойового підрозділу обороняли українську землю на Донбасі, визволяли Красний Лиман, Миколаївку, Сіверськ, Лисичанськ, бились за Бахмутську автотрасу та Луганське литовище. Батальйон вийшов саме перший, ще 8 марта 2014 року, коли тільки все починалось. Пройшли путь Красный Лиман, Закотное, Северск, Лисичанск, почти дошли до Ровеньков. Во второй части, когда уже после возвращения, после перегруппировки, после укомплектации, вышли в район Лисичанска и обороняли рубежи по Бахмутской трассе. Вот, там пробыли практически, не практически, год и месяц. Ешелон з особовим складом та штатною технікою прибув на одну зі станцій розвантаження у Львівській області. Героїв із залізної бригади зустрічала місцева громада на чолі з представниками Яворівської та Жовківської влади. А діти для зустрічі українських захисників приготували квіти і постійно вигукували. Командування військової частини подякувало чоловікам за мужність та стійкість, проявлену ними у боях за рідну землю. У нас є і радість, і щастя, що вертається батальйон. Вертається мужні, вже не ті молоді хлопчиська, що виїжджали звідси. Я знаю так, що ще при посаді командира танкового батальйону я грузився на першу танкову роту, яка виходила з цим батальйоном. Яких хлопців я грузив, я все пам'ятаю дуже добре. І які зараз приїхали мужні. Слава Богу, здорові військовослужбовці. Майже 3 доби хлопці поверталися зі сходу додому. Тепер радіють, що врешті побачать рідний дім та власні сім'ї. Ми наконец-то все-таки добрались до свого рідного дому, в котором давно вже не були. Звісно ж, це перше, це спокійствие. Спокійствие, що наконец-то тут не стріляють, ми в тихій обстановочці. Ой, хотімо швидше бачити своїх рідних, близьких, які за нас все время це переживали. Ну і немного віддохнути. Чекаємо дуже зустрічі з друзями, з рідними. Ну, не знаємо, правда, коли це буде. Тому що зараз обіцяють полігони, ці всі навчання. Ну, чекаємо. Після короткого відпочинку бійці 1-го батальйону візьмуть участь у спільних українсько-американсько-канадських навчаннях. Потім знову поїдуть на схід.